позбавити права голосу у ЄС або укласти угоду про надання грошей Україні. Про це пише Financial Times. За даними видання, зробити це пропонують деякі чиновники у Брюсселі. Причина – порушення європейського законодавства. Що про цю ініціативу думають дніпряни? Зараз у них запитаємо. Гарна думка, а чому ні? Якщо вони нам заважають, то хай помовчать трошечки. Я не проти, тільки за. Ні, воно так і є. Якщо вони не вони єдині ті, які нам заперечують, так? То це дуже гарна думка, і це нам вже тільки допоможе. Вони ж спочатку нас не підтримували. Ну, те, що вони явно підтримували, я вважаю, це одна назва. Одна назва. Тому давно пора. Давайте позбавимо Угорщину права бути в ЄС. Так. Ну, бо вони підтримують Путіна. Взагалі, Орбан підтримує Путіна, це давно вже відомо. Нема сенсу слухати Угорщину. А де демократія? То я не маю своєї власної думки чи як. Я не знаю, що там Угорщина наробила у тому ЄС. Ну, не дуже цікавлюсь, чесно. Ну, якщо вони не згодні з чим, то це вони мають право власної думки. Це так, як я б вам сказала, що мені не подобається ваш зелений мікрофон. Треба дещо ограничувати тих, хто хоче ограничувати інших. Правильно. Чому? Ну, ви задайте собі питання. Ви дорослі ж люди? Вони ж постійно на що роблять? Ігнорують. Голосують проти і всі інші. Так, як вона себе поводить, це не європейська демократична країна, і мені здається, що вона все більше скочується в бік авторитарної влади. Здається, п'ятий термін уже прем'єр-міністр Орбан очолює. Це ненормально для європейської країни. Я не думаю, що це має бути правильне рішення. Тому що кожна країна має суверенно вирішувати, що їй треба робити, як їй треба робити, на якій арені їй треба це робити. Я думаю, що це правильна думка, тому що наразі тільки вони мішають нам отримати те, що нам обіцяли. Я думаю, це правильно все. Я вважаю, що це правильно, бо ну, не можна так робити. Це дуже нечесно по відношенню до людства та до ну, взагалі. Це порушення правил, як я вважаю. Підтримую. Євросоюз – це одна система з самими такими цінностями, то має буде відповідати ця страна критеріям, ради чого створювався Євросоюз.